Сьогодні ялинка розташована на площі Соборній. Тут її почали встановлювати у 2018 році. Але вперше тут ялинку встановили у 50-ті роки минулого століття. Коли закінчили будівництво от цього здання обкому партії, коли закінчилось будівництво цієї будівлі обкому партії, тут вийшла величезна вимощена площа. Тобто те, що зараз її вимости, це повертає те, що було ще придумано багато років тому. І ось тоді, якраз у 55-му році, вже стояла ялинка практично на цьому місці. Так само ставили будиночки, де продавали якісь смаколики, а потім ялинку перенесли сюди, де нині стоїть будинок зв'язку. До того ялинки встановлювали у помешканнях та домах культури. Тільки от в 35-му році совєтська влада дала добро празднувати. Лише у 35-му році радянська влада дала добро на святкування Нового року пишно, святково, і містяни почали встановлювати ялинки. А ось вже після Другої світової війни ялинка, можна сказати, вийшла на вулицю. Ялинки почали встановлювати у парках, спочатку у Каштановому сквері. Наприкінці 60-х років минулого століття ялинку почали встановлювати на пішохідній частині вулиці Соборної, між Спаською та Великою Морською. Там спорудили цілий механізм під землею. Там спорудили цілий механізм під землею, який обертав ялинку протягом 40 років. Так вийшло, що ялинка практично 40 років відпрацювала на тому місці. Ялинка завжди була натуральною, стояв ствол, велика колода, і до нього прибували різні ялинки. Завжди містяни приходили, дивились, яка ялинка вийшла, наскільки її кривими руками збирали або прямими. Завжди були іграшки, щороку вони змінювались, переважно це були справжні скляні іграшки, лампочки, не світлодіоди, а були лампи на 220 вольт. Там була ціла система зроблена, аби це все підсвічувалось. Щороку ялинка була індивідуальна. У 2008 році на вулиці Соборній вперше встановили 18-метрову штучну ялинку, яка вже не оберталась. У 2018 році в центрі міста встановили одразу дві ялинки. Біля Каштанового скверу залишилась 18-метрова, а на площі Соборній розташували нову, придбану майже за 3 мільйони гривень, 22-метрову штучну ялинку. Така ж ялинка встановлена і у Харкові. З'явилась така нова ялинка, електрична, така електронна, яку, я скажу відверто, перший рік містяни так сприймали так дуже так напружено, казали, що вона така незвична, некрасива, будь-яка. А через 3 роки вона стала найкращою ялинкою в Україні. Штучне 18-метрове дерево, яке встановлювали на вулиці Соборній біля Каштанового скверу, з 2019 року встановлюють у Корабельному районі біля Палацу культури. Якою буде ялинка в наступні роки, залежить від моди, говорить начальник управління культури Юрій Любаров. Ще якийсь час будемо жити з цією ялинкою, а потім на щось інше. Змінюються тренди. В Європі зараз інші тренди, взагалі там монохромні, золоті ялинки, срібляні. Можливо, і в нас буде така мода. Це все залежить від смаку і від моди. Валентина Гурова, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.